STM Beats. Legends never die. На ближню стійку! На ближню стійку зараз був навіс, і Лукас забиває у другому матчі поспіль проти МСМА Миколаїв. На ближньому стійку, в другому полі минулося. Класно на Лукаса, Лукас може пробивати, Лукас падає, і це пенальті! Я
Сашка домовляється проти Лукаса Шинкаренко. Лукас його проходить, вже ходить до штрафного майданчика, просилась. Проходить ще до спинка, Лукас віддавав передачу під I can't wait to go home. I'm on my way, driving at 90 down those country lanes, singing to Tiny Dancer, and I miss the way you make me feel. Гасу, мігра суперника, Лукас простріл! Переведення одразу на правий фланг. Головкін. Головкін Лукас! Лукас, ну і друзі, просто на контракті. Але продовжує присягувати. Відомо Дмитренко, молодчина, відбирає такий п'ять. Лукас, далі його спостроює. Лукас не попавив, йде по. Вже має потенціал, на жовта крапка. I got white, I got white, what you want? I'm outside of course.